Naroste? Все с позвонили. И вы, и мама, и папа. И папа. И все. И до себе немає діла. Вот за все будете там. Хату надо, забори, там щось ще. А саме главне не лічити. Чи надо найти, хто це може робити. Так. Пройде само. Так і отак я йду, а бачу і той отак скандив, а той отак держиться, зразу бачу всі вони. Та понятно, ви вже стільки, год 40 чи більше. Так от я би тільки зайшли, я зразу перший день, я зразу побачив, що до гамма і спині проблеми там. Та багато вон, да. Ну тільки ж усі багато вон. А не можуть цього робити. Тому що не можуть по позвоночник поправляти. От і все. А не можеш позвоночник поправляти, ну нічого не зможеш ти робити. Це раз. А во-вторых, треба ще знати, як воно це ж годами все нарабатує. Ну, да. Як це все відбувається. Тобі сказав, я зразу зрозумів, що це не то. І доказав вам, що коліно по другій причині було. А ви ходите, мучаєтесь якось год уже. А воно було. Поліна, тебе розслабляє чи ні? Що, напряга? Чи просто як було, так і є, так? Тобто нічого, ніяких розслаблень немає. Ну, хорошо. Ні прилива енергії, ні розслабля, нічого, так? І нормально. Це лучше, чим... Розслабля. Не болить? Чай твій болтається. Типу я її беру, і вона напружена більше всього, чим і ноги так у тебе не напружені. Оце саме дуже руки забіті. Чому? Не знаю. Як наче ти груші поробила. Може, із-за того, що це ж вони там то стойки на руках, то перевороти на руках. Може. А руки ж, ну... Так, діло в тому, що спортсменам вже професіональним кожен день роблять, ну як, після тренування роблять масаж. А їх то роблять. І другим хто робить? Ніхто. Ніхто, вони ж не професіональні, ну вони там... Та яка різниця професіональні чи не, ось все виходить це все Богом. Ну все одно займатися треба, ну тільки без фанатизму. Тому що професіональний спорт вбиває. А якщо ще не робиш ні масаж, чуєш як все? Ось тут тріщить, тут де що робиться. Тут оце за те, що ці мисці перетягнуті, а тут неправильна траєкторія. І воно хлопає, де що робить. Це все неправильно. Як попустяться тут мисце, воно перестане хлопати. Ладно, це б у бабушки хлопало, а це в тебе 13 років. Поняла? Вон теж сидить, чхає. Канікули зараз. В медакадемії. Та дочка в медакадемії учиться, там убивається просто так і ганяє, що просто треш. І що навчать? Ну, анатомію вона буде знати все. А це, що я роблю, не навчать. Тому що вони не знають, як це відбувається. І вона вже там учиться, і приходить мені доказувати, не так, ми ж не так учимо. Так правильно, не так, тому що воно по-другому. Чим мені приходиться переубіждати, бо їх так учать в медакадемії. А воно неправильно. Вони нас лічать. Так, да. А я отак і лічить. А я потім буду своє вчити, як одучить. Якщо захоче.
Ще попробуй переучи. Ну, зараз у нас у мене молодша дочка, в неї 4 роки. Ну, мабуть, це саме доця, внучка моя. Ну, і тут дитину треба перевірити. Так я вам що хочу сказати за лічення, що кашель, насморк нічим не лічать. Якщо горлишко болить, кушайте мороженое, пийте водичку. Якщо животик там заболів, этот, як він називається, кока-кола. Я говорю, хто коли кока-колою лічить? Ну, це... Вони думають, що яка кока-кола, як вип'єш, вона ж термоядерна, яка може переробити пищу, і там може буде лучше, може буде хуже. Ну це лучше, ніж антибіотиків надають. Ну, це 100%. Що рука це все болить, так? Ось вона все дерев'яне тут, все. Бачиш, що робиться? Все було. Саме душі руки забиті, саме більше. Спазмірувати просто теж. І зараз нічого не розповнює, так? Ось, чуть-чуть тільки пішов, оце все болить напряжено. Вже тепер пальцями болить, так, да? Це все можна перестати. Тільки як швидко, у некоторих не швидко. Некоторих навіть у взрослих 80 років швидко. Ось бабушка 85 дома. У неї швидко. А внуку 30 з чим-то, в того не швидко. І діти є по 10 років, а у них не близько, а в некоторих близько. Оце ж бачиш, одразу пішло швидко, раз і два дня не боліло, не п'ять, два дня не боліло. Не видержує більше 200. Угу. Щоб це обігнати, треба кожен день робити. А кожен день це дуже накладно, понятно? От пробуємо обігнати так. І так, добре, ну тільки щоб вона ж нічого такого не робила.